На зустріч пішоходам або ж по тротуарам, так інколи рухаються велосипедисти в містах. Та це порушення правил дорожнього руху, пояснюють правоохоронці, як і їздити по зебрі. Проте веловласники говорять, бракує доріжок для роверів. Пані Наталя заснувала громадську організацію щодо прав велосипедистів. Каже, найскладніше – дітям. В правилах дорожнього руху такий казус, що дітям до 14 років не можна їздити ні по дорозі, ні по тротуарам фактично. Фактично я навіть не знаю, як їм сказати і що їм сказати, де їм можна їздити. От така в нас така колізія є. Якби були велодоріжки, то це безумовно ситуацію би виправило. Проте не тільки за це можуть оштрафувати любителів велотранспорту, пояснюють у поліції. Велосипед повинен бути у справному стані, а також оснащений світловідбиваючими приладами, так званими катафутами, та звуковим сигналом. У темну пору доби необхідно, щоб також велосипед був оснащений фарою. Стрічки чи кольорові відбивачі на ровер коштують від 5 гривень. Белый наперед, красный назад, чтобы в потоке можно было видеть велосипеды. Ціни на клаксони стартують від 35 гривень, ліхтарі – дорожче. Вот это 260 и кончает 420. Режим ручного пуска, то есть можно включить. Он идет уже с боковой подсветкой, то есть идет сбоку как моргання красного цвіту, щоб ви обращали внимание. Шоломи від 160, а за габарити правлять від 80 гривень. Крім того, в поліції нагадують, при повороті велосипедист зобов'язаний руками вказувати напрямок руху. А ще за кермом ніяких наушників. Увага лише на дорогу. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».